Доброго ранку, Ізмаїл! Доброго ранку, шановні телеглядачі! Прокидайтеся та розпочинайте цей ранок разом з Ізмаїл ТВ. Сьогодні на вас чекає багато цікавих зустрічей, багато корисної інформації, свіжих новин та смачних рецептів. А розпочинаємо ми наш ефір з ранкового тренування. Адже Ізмаїл – це місто людей, які піклуються про своє здоров'я. У нашому місті багато спортивних залів та клубів. У наших ефірах ми хочемо знайомити вас із професійними тренерами, які дійсно знають, як зробити ваше тіло спортивним та красивим. Тож тренуємося разом. Далі в ефірі. Доброе утро, Измаил! Всем физкульт привет! Для того, чтобы чувствовать себя всегда бодрым и активным, начинайте свой день с утренней зарядки. Начнем с разминки. Разминка закончена. Переходим к укрепляющим базовым упражнениям. Thank you.
Ну що ж, потренувалися, а тепер час цікавих зустрічей. Сьогодні до нашої студії ми запросили керівника одного із провідних навчальних закладів регіону Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом. Сьогодні у нас у студії професор, доктор педагогічних наук Тамара Рудольфівна Гуменникова. Але на початку ми пропонуємо до вашої уваги невеличкий ролик про цей навчальний заклад. Дивимося. Придунайська філія МАУП відкрита в Ізмаїлі в грудні 1998 року. Спочатку це був Ізмаїльський навчально-консультаційний центр МАУП на базі Ізмаїльського вищого професійного училища номер 9. А у 2000 році його ліквідовано у зв'язку зі створенням Придунайського відділення академії, яке реорганізовано у Придунайську філію МАУП. Директором філії з 3 січня 2006 року призначена доктор педагогічних наук професор Гуменникова Тамара Рудольфівна. На сьогодні Придунайська філія Міжрегіональної академії управління персоналом – один з провідних закладів вищої освіти регіону. У складі філії працює три кафедри. Кафедра економіки та менеджменту є випусковою. Вона активно розвиває міжнародне співробітництво, зокрема з Польщею, Молдовою, Румунією. Кафедра права здійснює наукову та науково-дослідну діяльність з метою забезпечення ґрунтовної правової підготовки кваліфікованих фахівців юридичного профілю. Кафедра суспільно-наукових дисциплін забезпечує ведення циклу дисциплін соціально-гуманітарної, природничої підготовки та поведінкових дисциплін. Викладацький склад Придунайської філії МАУП регулярно проходить підвищення кваліфікації та стажування, має публікації в наукових виданнях, що індексуються у Скопус та індекс Копернікус, провадить наукову діяльність, зокрема щодо проблемних питань організації освітнього простору, формування професійно-особистісних компетенцій майбутніх фахівців тощо. Студенти філії постійно беруть участь у міжнародних науково-практичних проєктах, конференціях, олімпіадах, круглих столах, а поза навчальним життя здобувачів вищої освіти насичене культурно-масовими заходами. Придунайська філія Міжрегіональної академії управління персоналом здійснює підготовку фахівців у відповідності до державних стандартів освіти, а також за вимогами Міжнародної конвенції про підготовку, дипломування менеджерів, бухгалтерів, юристів, психологів, що дозволяє видавати їм дипломи державного і міжнародного зразка. Філія має потужну базу для підготовки фахівців, які є конкурентоспроможними і на вітчизняних підприємствах, і за кордоном. Ну що ж, у нас у студії керівник Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом, і сьогодні ми сподіваємося на дуже плідний і цікавий діалог. Доброго ранку! Доброго ранку, шановні мешканці нашого міста, району, нашого Придунайського щирого краю. Я щиро вітаю вас в цій студії, і мені дуже приємно, що я була запрошена сьогодні в якості гостя до цієї дуже комфортної, дуже такої затишної студії, де працюють дійсно фахівці з цієї справи. Коли готувався ефір, я дивилась і спостерігала, як всі душою та серцем переживають саме за те, щоб ефір вийшов гарний, слушний, та умови спілкування створили затишні та комфортні. Ми вам дуже дякуємо за таку високу оцінку нашої роботи, тому що дійсно вкладаємо душу у ці ефіри і раді, що ви сьогодні прийшли до нас. Хочемо поговорити про перспективи української освіти і дізнатися про історію такого навчального закладу, який є одним із лідерів на ринку освітніх послуг у цілому регіоні. Розкажіть, будь ласка, про його історію. Дякую, Анастасія, гарне питання. І хочу сказати про те, що 23 роки на мапі нашого міста та на мапі України вже існує Придунайська філія Міжрегіональної академії управління персоналом. Це потужний приватний заклад освіти. І серед всіх приватних закладів освіти, які розпочинали свою діяльність на теренах України, дійсно він має своє наукове, освітнє життя. І серед всіх конкурентів поки що є лідером освітньої практики та теорії. Хочу сказати про те, що історія нашого закладу розпочиналась з дуже таких успішних проєктів людей, які дійсно створювали історію нашого міста. І мені б дуже хотілося сьогодні, щоб ми пригадали ім'я Віталія Євгенійовича Єнішевського, який дійсно був освітянином, менеджером освітньої галузі, якому, на думку, спала саме така гарна ідея створити в місті Ізмаїл, де дуже багато молоді, дуже багато людей, які прагнуть до того, щоб підвищувати свій рівень, і відкрити саме такий заклад освіти, де будуть готувати психологів, юристів, економістів, менеджерів,
людей, які сьогодні потрібні нашому місту. І дійсно ця подія вона сталася. І сьогодні 23 роки, як ми працюємо потужно, працюємо цікаво. В чому успіх? Мабуть, буде і таке питання, але ж я попереджую ваше питання і хочу сказати про те, що успіх – це в нашій потужній, гарній командній роботі. Наш заклад освіти не є таким одиничним саме в Україні. Таких підрозділів 24. 24 підрозділів Міжрегіональної академії управління персоналом працюють в Україні. І, мабуть, цьому в такій колаборативній діяльності і є успіх кожного з нас. Студенти з багатьох міст дійсно обирають МАУ. Обирають за його відкритість, обирають за новітні технології, обирають за те, що там працюють дійсно люди, які цікавляться усіма ноу-хау, усіма інноваціями, які сьогодні існують в освіті. Саме в цьому, мабуть, і секрет нашого успіху, і місце сили для всіх тих, хто обирає для себе саме спектр таких спеціальностей. Ну, зрозуміло, що до нас приходять лідери. Лідери в душі, які хочуть керувати, управляти, щось змінювати в своєму житті, як в професійному, так і в особистісному житті, а також хочуть змінити те, що відбувається навколо них. Хочуть змінити, мабуть, і нашу країну, хочуть змінити і вивести її на такі прогресивні, скажімо, ланки. Саме тому і до нас приходять наші абітурієнти. Ми дуже цінуємо наших абітурієнтів, ми постійно з ними спілкуємось. Сьогодні такі, скажімо, сучасні аспекти спілкування, вони обмежені. Тобто, дійсно, кожному з нас не вистачає комунікації, такої активної, яка була раніше, до локдауну. Але ж зараз ми в пошуку нових аспектів комунікації. Це онлайн-навчання, це онлайн-консультування. Але ж до мене є і така приємна новина, що з 22 лютого ми вже вийшли в наші аудиторії і приступили до традиційного навчання. Ну, дійсно, навчання у Придунайській філії МАУП насичене різноманітними подіями, не дивлячись на формат навчання, чи то офлайн, чи то дистанційне. Ми знаємо, що у вас завжди проводяться і конференції, і семінари, і інші цікаві заходи, які залучають багато студентів, викладачів, науковців. Скажіть, будь ласка, які саме проходять наукові навчальні заклади для здобувачів вищої освіти? Дійсно, в нашому закладі освіти проводяться чимало заходів дуже цікавих. Це і освітні заходи, і наукові, і заходи спортивні. Тобто ми постійно тримаємо, як то кажуть, руку на пульсі. Серед таких традиційних – це проведення наукових конференцій, це створення різних коворкіумів, це участь у бізнес-інкубаторах. Тобто наші студенти постійно випробовують себе у різних сферах. Традиційною практикою також є проблема розв'язання гейміфікації навчального процесу. І для цього ми проводимо дуже багато цікавих заходів усіма кафедрами. В нашому закладі освіти існує три основні кафедри. Це кафедра економіки та менеджменту, кафедра права та кафедра суспільно-наукових дисциплін. І ось сьогодні, коли ми розуміємо, що в молоді, та й в нас, мабуть, так вже з вами, розвивається кліпове мислення, коли ми постійно хочемо взяти в руки телефон або смартфон і щось там дивитись, то ми розуміємо, що навчання таке традиційне, яке було колись, воно вже не заходить, як то кажуть студенти, воно мені не зайде. Тому ми сьогодні в пошуку цікавих ігрових моментів, цікавих ділових ігор, які сьогодні впроваджують в освітній процес. Ну і тому наші заходи, вони всі спрямовані на те, щоб рівень наших студентів зростав, щоб вони навчалися спілкувати, щоб вони могли оперувати термінами цікавими і корисними, щоб розвивалася їх іншомовна підготовка та також підготовка до того, щоб вони вільно володіли державною мовою. Ну, життя студента – це не тільки навчання, це ще й позанавчальні заходи. Розкажіть, будь ласка, про виховні та такі розважальні, можливо, заходи для студентів. Але ми повернемося до нашої студії після короткої паузи і почуємо відповідь на це питання.
Перевезення збірного вантажу для малого та середнього бізнесу через Delivery – це якісна доставка в будь-який куточок України. Більше ніж 280 складів компаній забезпечують адресне забирання та доставку, страхування вантажу, відповідальне зберігання на складах, сучасну упаковку для будь-якого типу вантажу. Раді вітати вас на представництві в місті Ізмаїл. В «Объективе Тинейджер» – программа о подростках и для подростков. В наших программах вы найдете ответы на многие ваши вопросы. Здесь вы сможете общаться с теми, кто вам по-настоящему интересен, совершать путешествия и реальные, и виртуальные. Мы откроем вам мир самых разных интересов, ярких событий, незабываемых впечатлений и встреч. Герои программы – вы сами, категоричные и решительные, целеустремленные и увлекающиеся. А самое главное – разные. Итак, в нашем «Объективе» – «Тинейджер». Прямі трансляції суботнього ранкового шоу «Доброго ранку, Ізмаїл» відтепер у режимі реального часу. Дивитися нас ви можете у будь-якому зручному для вас форматі. В ефірі телеканалу «Ізмаїл» на 32-му каналі, якщо встановлений цифровий приймач Т2. На сайті ismailtv.com. Для цього натискаєте на вікно «Ізмаїл ТВ онлайн», що знаходиться на головній сторінці сайту у правому верхньому кутку. Приєднатися до нашого прямого ефіру ви також можете за допомогою ваших мобільних, планшетів та інших гаджетів. Для цього вам потрібно скачати додаток «Одеське ТБ», знайти серед списку «Ізмаїльське телебачення» та дивитися нас у будь-якій точці світу. «Ізмаїльське телебачення» – ми завжди з вами! Тож, ми знаємо, що позанавчальне життя студентів дуже насичене, і про це нам розповість Тамара Рудольфівна Гуменникова. Дійсно, життя наших студентів цікаве, яскраве і спрямоване тільки на перемогу. І в цьому році ми змінили дещо формат нашої виховної роботи. Дійсно, як і всі заклади освіти, ми пішли в онлайн. І в нас проходили дуже цікаві конкурси. Студенти представляли візитку своїх професій. Нам вдалося провести в офлайн-режимі у жовтні, 1 вересня. І тут кожен першокурсник презентує свою майбутню спеціальність, презентує себе, отримують традиційно рюкзачки, якими вони користуються протягом свого навчального життя. А також кращі лідери нашого студентського самоврядування, вони також отримують футболки за результатами їх активної співпраці саме один з одним і з нашим закладом освіти. І це є дійсно дуже гарна традиція. Хочеться відмітити те, що наші студенти приймають участь у багатьох виховних заходах, які проводяться в місті, в області і та на рівні України. Тобто ми приймали участь і в конкурсах краси, ми приймали на всеукраїнському рівні, ми приймали участь і в конкурсах авторської пісні, а також в танцювальних заходах. І студенти постійно проявляють свою ініціативу та розкриваються у новій площині і для себе, і для нас також. І в цьому році ми вийшли з цього такого формату проводити виховні заходи лише в нашому закладі освіти. Ми вийшли за межі закладу освіти, і це було дуже цікаво, але ж це такий був експериментальний проєкт. І хочу сказати про те, що сьогодні та завтра, в такі вихідні дні, ми підводимо підсумки конкурсу, в якому приймали участь учні старших класів міста Ізмаїл та Ізмаїльського району, Волгоградського району та Кілійського району конкурс на чтеців віршів Лесі Українки. Тож ми пам'ятаємо, що на цьому тижні спільнота наша українська відмічала такий ювілей, славетний ювілей Лесі Українки, і до цієї дати ми провели такий конкурс. Спочатку було 3-4-5 конкурсантів, але ж ми подивились вже в останній день, це було 28 дітей, 28 наших, скажімо, учнів. І це дуже велика вдячність всім директорам школ, дуже велика вдячність всім, хто викладає українську мову та літературу, за те, що не побоялись, але ризикнули і прийняли участь у цьому конкурсі. Тож ми сьогодні хочемо в першу чергу подякувати всім тим, хто цікавиться мовою, хто хоче розвивати своє мислення і хто цінує нашу культуру, бо це ж наша історія, а ми її створюємо. А також мені хотілося б сказати про те, що ми проводимо і тренінги психологічні, і тренінги по розвитку soft skills, що є сьогодні обов'язковою умовою розвитку сучасного фахівця. Тобто hard skills наші сформовані, ми їх формуємо на дисциплінах, а soft skills – це те, чого не вистачає нашим студентам. І про це постійно наголошує наша європейська спільнота.
нашим студентам повинні бути комунікативними, повинні бути організованими і повинні вони мати загальне уявлення про те, щоб не тільки продемонструвати свої професійні знання та навички, але й показати, які вони є особистості, які вони дійсно яскраві, підготовлені та налаштовані на успішну професійну діяльність. Ну, придунайська філія МАУБ завжди в тренді, завжди проводить актуальні події, а глядачі з Змінського телебачення мають змогу побачити, яким же є навчальний та позанавчальний процес в придунайській філії МАУБ, адже ми завжди висвітлюємо ці події у наших сюжетах. І дійсно у нас сформувалася вже така тісна співпраця. І Тамара Рудольфівна, ми знаємо, що ви сьогодні не з пустими руками до нас прийшли, чи це так? Дійсно, це так. І я хочу сказати про те, що ще раз подякувати і вам особисто, Анастасія, і всьому колективу, який зараз знаходиться за кадром, і запросити сюди нашу шановну активного учасника, активного, скажімо, творця цього проєкту, який сьогодні існує, це нашу шановну Федорову Ірину Ігорівну. Я, знаходячись у місті Києві у відрядженні, привезла для неї таку дуже цікаву, але дуже корисну, на мій погляд, подяку. Подяку директору обласного центру естетичного виховання, головному редактору ТВ «Ізмаїл» за популяризацію освітньої діяльності, високий професіоналізм, активну громадську діяльність, особистий внесок освіти та багаторічну співпрацю з придунайською філією ПрАТ ВНЗ МАУБ. Тож, яка чекаємо. Подія не відбувалась би? А перепрошую, чекаємо на такий сюрприз після коротенької реклами. Залишайтеся з нами. Магазин «Сантехмаркет» представляє широкий асортимент опалювального, газового, електричного, сантехнічного, вентиляційного та каналізаційного обладнання. Гарантія та оптимальні ціни – товари лише сертифікованої якості на будь-який смак. Радіатори, котли, світлодіодні лампи, стабілізатори, труби, бойлери, фільтри, лакофарбові вироби, інструменти. Наше головне завдання – створити комфорт у вашому домі. Ми знаходимося за адресою місто Ізмаїл, проспект Миру, 5. Магазин «Сантехмаркет». Достойно зовні, доступно всередині. Если ты ребенок, если ты любознателен, если тебе интересно все и вся и мир вокруг, ты задорный и веселый, тебе с нами по пути на самую увлекательную необычную планету, планету фантазий. Это целый мир, полный неожиданных открытий, невероятных путешествий и новых друзей. Это передача про детей и для детей, всех возрастов и интересов. Наши рубрики, как дорожки указатели, всегда приведут к разгадке неведомых тайн с помощью новых знаний. С нами учиться совсем не скучно. Здесь тебя ждут невероятные приключения, ты узнаешь удивительные факты из истории родного города и мира, сможешь познакомиться с самыми талантливыми ребятами и даже стать участником программы. Так что присоединяйся к нам, ведь планета фантазий – это наш общий мир. Давай познавать его вместе, каждую пятницу и воскресенье на телеканале «Измаил». Смотрите ежедневно после блока новостей на телеканале «Измаил» новую научно-познавательную передачу о великих событиях в истории человечества. Этот день в истории. А ми знову у студії і готові до приємних сюрпризів. Шановна Ірина Ігорівна, я для вас привезла подяку від президента Міжрегіональної академії управління персоналом. Ми вам дуже вдячні за той вклад, який ви вносите в розвиток і популяризацію освітньої діяльності саме нашої придунайської філії МАУБ. Яка б подія не відбувалась, чи то студентська якась подія, чи наукова подія, чи державні іспити, чи 1 вересня, ви завжди з нами. І ми вам дуже вдячні, бо цього потребує спільнота, цього потребують наші стейкхолдери, цього потребує життя, щоб дійсно інформаційний простір нашого регіону був насичений і подіями освітньої галузі. І тому я з задоволенням хочу вручити вам цю подяку ось таким чином. От, і щоб вона зайняла відповідне місце у вашій копілці таких приємних подій. А ще хочу, я сьогодні до студії прийшла із такими маленькими сюрпризами від нашої придунайської філії МАУБ. Це ручка, але ручка, вона така дуже незвичайна, бо на неї наша адреса, наш телефон. Тому, якщо якісь ідеї виникають, чи десь серед ночі ви проснулись і пам'ятаєте, що є така придунайська філія, і ще в ній можуть бути якісь цікаві проекти, беріть ручку і записуйте. Щоб не забути, бо сьогодні таке насичене інформаційне життя, що все можна забути. Тому для вас і для ваших фахівців ось ці такі ручки, пам'ятки від нашої філії. Дякую.
Я тоже очень благодарна. Я хочу сказать в ответ. Ну, во-первых, доброе утро, Измаил. Доброе утро, измаильчане. А то, что касается проекта, который, собственно, мы представляем сегодня, я хочу сказать, что на самом деле работают над ним очень много людей. Но самое главное, что является ключевым в этом проекте, это, конечно, гости. Вот. И сегодня то, что касается вот Тамары Рудольфиной, которая пришла к нам сегодня в студию, конечно, знаете, вот если говорить об Измаиле, как о небосклоне, это вот, собственно, МАУП, это одно из ярких звезд в образовательном процессе вообще не только Измаила, не только нашего региона, не только области, но и Украины в целом. Угу. Поэтому мы очень благодарны вам. Почему? Потому что почему вы приглашены? Потому что вы очень значимая личность, абсолютно самодостаточный человек, но самое главное, ваша креативность, ваш инновационный подход вообще в образовательной программе, спасибо, это, конечно, ну, дорогого стоит на самом деле. И как здорово, что в нашем городе есть такие люди. Как здорово, что Измаил так богат вот такими людьми. Тамара Рудольфовна, вам только, я не знаю, ну, процветание учреждению, дальнейшего мощного развития вам как личности, вот, потому что, наверное, есть куда двигаться, хотя столько достижений уже, собственно, сколько вы уже прошли, какой путь, но я так думаю, что вот у такой яркой личности, конечно же, еще очень-очень много планов, поэтому я желаю вам, чтобы эти планы, абсолютно все планы, осуществились. И более того, значит, люди, которые заканчивают академию, ведь это люди, которые очень известны в нашем регионе, многие получают второе образование, вот, поэтому я очень благодарна за сотрудничество, на самом деле, а из Измаильской зелени, вы знаете, и вот этот проект «Доброго ранку, Измаил», конечно же, приглашает только серьезных персон. Вот, и, собственно, вы одна из них. Вот такая спасибо, яркая звезда на Измаильском небосклоне. Дякую. Спасибо. Дякую за такую підтримку. Я гадаю, що все в нас вийде і все буде добре. От такі приємні сюрпризи сьогодні у нашій студії. Ми дуже дякуємо Тамарі Рудольфівні за високу оцінку нашої праці, а також за змістовну бесіду. Дійсно, Придунайська філія Міжрегіональної академії управління персоналом – це один із провідних навчальних закладів регіону, який дійсно готує конкурентно спроможних фахівців. Тож, бажаємо Придунайській філії МАУП процвітання, подальших здобутків та наукових досягнень. В объективе «Тинейджер» – программа о подростках и для подростков. В наших программах вы найдете ответы на многие ваши вопросы. Здесь вы сможете общаться с теми, кто вам по-настоящему интересен, совершать путешествия и реальные, и виртуальные. Мы откроем вам мир самых разных интересов, ярких событий, незабываемых впечатлений и встреч. Герои программы – вы сами, категоричные и решительные, целеустремленные и увлекающиеся. А самое главное – разные. Итак, в нашем объективе «Тинейджер». «Сантехмаркет» представляє широкий асортимент опалювального, газового, електричного, сантехнічного, вентиляційного та каналізаційного обладнання. Гарантія та оптимальні ціни – товари лише сертифікованої якості на будь-який смак. Радіатори, котли, світлодіодні лампи, стабілізатори, труби, бойлери, фільтри, лакофарбові вироби, інструменти. Наше головне завдання – створити комфорт у вашому домі. Ми знаходимося за адресою місто Ізмаїл, проспект Миру, 5. Магазин «Сантехмаркет». Достойно зовні, доступно всередині. Если ты ребенок, если ты любознателен, если тебе интересно все и вся и мир вокруг, ты задорный и веселый, тебе с нами по пути. По пути на самую увлекательную, необычную планету, планету фантазий. Это целый мир, полный неожиданных открытий, невероятных путешествий и новых друзей. Это передача про детей и для детей, всех возрастов и интересов. Наши рубрики, как дорожки-указатели, всегда приведут к разгадке неведомых тайн с помощью новых знаний. С нами учиться совсем не скучно. Здесь тебя ждут невероятные приключения, ты узнаешь удивительные факты из истории,
территории родного города и мира, сможешь познакомиться с самыми талантливыми ребятами и даже стать участником программы. Так что присоединяйся к нам, ведь планета фантазий – это наш общий мир. Давай познавать его вместе каждую пятницу и воскресенье на телеканале «Ізмаїл». А тепер давайте відволічемося на приємні клопоти на кухні. Сьогодні для вас готує шеф-кухар ресторану «Бессарабія» Олег Полторецький. Давайте подивимося, що ж смачненького він для нас сьогодні приготував. Наша постійна рубрика «Денна страва» далі в ефірі. Доброе утро! Меня зовут Олег Полторецкий. Я шеф-повар ресторанно-гостиничного комплекса и также развлекательного «Бессарабия». Он находится в городе Измаиле. У нас вы можете попробовать те же самые блюда, которые я сегодня буду вам готовить. Так же само можно их и приготовить в домашних условиях. Как вы видите, мы находимся на домашней обычной кухне. Чтобы вам было проще и понятнее понять каждый рецепт, который сейчас я вам буду показывать. Нам для просола из толстолоба понадобится сам толстолоб, который я изначально вам подготовил полностью, зачистил его от костей, зачистил его от всех полностью ненужных черных точечек. Внутренней части балыка тоже отсутствуют кости. Второе, нам понадобится обычная каменная твердая большая соль, лук репчатый, лавр, сахар и черный перец горошком. Самый главный ингредиент — это домашнее масло. Его нужно немного, но без него самого просола не получится. Наш заранее подготовленное филе толстолоба. Самое главное, чтобы его после разделки, зачистки, поставить всего лишь на час в очень холодную воду. Чтобы вышли все запахи неприятные, чтобы ушла пенка, которая в общем в рыбе пресной, водной, да, она появляется. Теперь мы его наполовину разрезаем, толстолоб. Берем в заранее заготовленную посуду. Его ставим. Мы посыпаем солью. Обычной каменной. Переворачиваем с двух сторон так же само. Потом присыпаем слегка, чуть-чуть, много сахара ни в коем случае нельзя, потому что получится не толстолоб, а какой-то рыбный десерт. Вторую так же само рыбку мы рядом ставим. И так же само мы ее просаливаем. Сахар желательно посыпать только на саму мякоть рыбы. Теперь мы берем репчатый лук, также само заранее заготовленный и начищенный. Обычный домашний репчатый лук. Нарезаем лук мелкой соломкой. Даже не мелкой, а возьму так средней соломкой. Посыпаем луком. Чем больше лука, тем будет более приятный вкус у рыбки. Еще три ингредиента. Черный перец горошком, чтобы рыбе придать более приятный пикантный вкус. Лавр, который также самое есть у каждого дома. С лавром главное не переборщить. На такое количество рыбы где-то 4-5 лепестков. И масло, домашнее масло. Много масла не нужно. Перемешиваем это все. Все, у нас получился просол. Теперь нам его нужно поставить на 5 часов в холодильник. Перед тем, как поставить в холодильник, нам обязательно ее нужно замотать пластиковой пищевой пленкой. Пищевой желательно. Чтобы она не обветрилась, чтобы она не набрала другого запаха с холодильника и не перепортила все остальные продукты. Наша рыба промариновалась наконец-то. У нее запах просто божественный, а вкус еще лучше. Поэтому мы берем сейчас одну филеечку, которая у нас была нами промаринована. Самое главное перед нарезкой ее обычной салфеткой протереть для того, чтобы масло не потекло у вас полностью везде, на доску, на тарелку.
Теперь мы берем тарелку и тоненьким слоем, как называют тоненьким слоем, это слайсами, нарезаем и раскладываем. Она нежная, она слегка стала тверже, потому что масло дало ей более плотность. Любой гость в вашем доме оценит эту прекрасную рыбку. Еще один последний кусочек. И, кстати, такая информация, что такой же самый просол можно сделать абсолютно из любой местной рыбки. То есть это можно взять даже сазан, можно щуку попробовать сделать, но щука должна быть большая. То есть большой должен быть у нее размер. А толстолоб, понятное дело, и сом. Сом также самое можно сделать, но маринуется он в 4 раза дольше, потому что он более жирнее и более крупнее. Теперь мы задекорируем нашу холодную закуску. Для этого нам понадобятся помидоры черри, помидоры вяленые, мы сами их делаем также у нас в ресторане Бессарабия, маслины, оливки, каперсы, масло сливочное с этими же вялеными томатами, которые мы сами же делаем, и обычный лимон. Поэтому приступим. Берем лимон, нарезаем его дольками. Лимон можно нарезать как вам удобно. Долька это будет, кружочком. Ну, мне нравится делать некоторые очень красивые вещи из лимона. Они смотрятся очень красиво на блюде и придают ему более яркий вид. Ставим один. И ставим второй. Теперь берем наши маслины. Пару слов о вяленых томатах, которые мы сами делаем. Из обычной помидоры мы ее присаливаем, мы ее приправляем разными приправками и ставим в дегидратор. Дегидратор – это такая машинка, которая подсушивает ингредиент. Потом мы это все заливаем оливковым маслом пряным и подаем вам на стол. Еще есть пару лепестков у нас именно укропа, потому что он тоже по-своему пряный, тоже передает свой определенный вкус рыбки. Я предпочитаю брать тимьян. Он дает легкий вкус отдаленной нежности, вот именно к мясу, свежести, нежности. Некоторые еще пользуются лавандой, сушеной именно цветками. Тоже рекомендую, тоже очень вкусно. Лавандовые сухие цветки можно приобрести, опять же, на рынке у нас в Измаиле. Наше сливочное масло, которое мы делаем с этими же вялеными томатами. Просто берется хорошее сливочное масло. Кстати, сливочное масло у нас домашнее, из настоящего цельного коровьего молока. Нам его привозят, уже готовое масло. Но мы добавляем вяленые томаты, добавляем соль морскую, и пряные специи. Пряные специи это такие, как орегано, базилик. Все, больше ничего. Масло мы добавляем для того, чтобы гостям еще дать багет, тост, чиабату, лепешку, чтобы можно было это все покушать. И последний штрих – микрогрин, микрозелень. Здоровое питание. Здоровое питание, проросшие бобовые. Сегодня мы с вами приготовили закуску из толстолоба просола. То есть у нас он называется в нашем ресторане Бессарабия вяленый толстолоб. Меня зовут Олег Полторецкий. Я шеф-повар развлекательно-гостиничного комплекса Бессарабия. До новых встреч. Приятного аппетита.
представляє широкий асортимент опалювального, газового, електричного, сантехнічного, вентиляційного та каналізаційного обладнання. Гарантія та оптимальні ціни – товари лише сертифікованої якості на будь-який смак. Радіатори, котли, світлодіодні лампи, стабілізатори, труби, бойлери, фільтри, лакофарбові вироби, інструменти. Наше головне завдання – створити комфорт у вашому домі. Ми знаходимося за адресою місто Ізмаїл, проспект Миру, 5. Магазин «Сантехмаркет». Достойно зовні, доступно всередині. Шановні мешканці і гості Придунайського краю, в Ізмаїльській картинній галереї ви маєте можливість придбати перший том унікальної енциклопедії з поетичною назвою «Сонети Дунаю». Створив цю захоплюючу, різнопланову та об'ємну енциклопедичну працю Микола Трохимович Гібу, відомий кінорежисер, народний артист Республіки Молдова, уродженець села Озерне. Багатий історичний та біографічний матеріал про видатних людей Придунайського краю Микола Трохимович збирав протягом свого життя. Ця книга призначена для широкого кола читачів. Фахівців-істориків, філологів, етнографів, краєзнавців та мореплавців, які цікавляться історичним минулим, самобутньою культурою, сьогоденням і майбутнім етнічних груп, що населяють Придунайський край. Придбавши цю книгу, ви розширите свої знання про славетну історію нашого краю. Через мене пройшла епоха, і я зобов'язаний був розповісти про неї, досліджуючи біографії і долі людей. Микола Трохимович Гібу. Довідки за телефонами 221-12-067-601-50-74. Ведущие эфирное телевидение Придунавья в интернет-пространстве. В полном объеме работает сайт Измаильского телевидения. Это полномасштабный информационный портал. Новости города и региона, работа ведущих предприятий Измаила. Политика, образование, культура, здоровье, спорт. Последние события Украины и мира. Фоторепортажи и видеоматериалы с места событий. Также на нашем сайте форум, разделы о нас и лица канала. Здесь вы найдете всю необходимую информацию об Измаильской картинной галерее. Заходя на сайт Измаильского телевидения, вы всегда будете в курсе последних событий. Это возможность нашего взаимного общения. www.ismailtv.com. Мы первые, кто сообщит вам о главном. В объективе «Тинейджер». Программа о подростках и для подростков. В наших программах вы найдете ответы на многие ваши вопросы. Здесь вы сможете общаться с теми, кто вам по-настоящему интересен. Совершать путешествия и реальные, и виртуальные. Мы откроем вам мир самых разных интересов, ярких событий, незабываемых впечатлений и встреч. Герои программы – вы сами. Категоричные и решительные, целеустремленные и увлекающиеся. А самое главное – разные. Итак, в нашем объективе «Тинейджер». Смотрите ежедневно после блока новостей на телеканале «Измаил» новую научно-познавательную передачу о великих событиях в истории человечества. Этот день в истории. Ви опинилися в складній ситуації? Вам необхідна юридична допомога? Правовий порадник відповість на ваші запитання. Дивіться щовівторка, щочетверга і щосуботи в ефірі телеканалу «Измаил». Ізмаїльське телебачення завжди тримає руку на пульсі інфопростору регіону та міста. Наразі одна із найгостріших проблем – це доля українського дунайського пароплавства. В наших подальших ефірах ми будемо запрошувати до нашої студії членів профспілки УДП та піднімати цю гостру тему. А як наразі складається ситуація, дивимося у новинах дня. Выгнали как собаку, ни денег не дали, которые хотели по 4 оклада должны были давать. Выгнали и сказали всего вам доброго. Скандал навколо українського дунайського пароплавства набирає нові оберти. Сьогодні, 26 лютого, біля адмінбудівлі підприємства пройшов черговий мітинг протесту. Обурені колишні працівники, голови та члени профспілкових організацій вимагали від керівництва виплатити те, що вони повинні. Повернути соцвиплати та виплати за вислугу років. І головне – залишити пароплавство в Україні. Условия труда, грубо говоря, остаются те же, выработка остается те же, суда все там точно так же по Дунаю плавают и спокойно транспортную деятельность осуществляют, но мы, получается, не получаем эквивалентную нашему труду зарплату. У каждого у нас есть семьи, и то, что вот сейчас пообрезали все эти выплаты, все доплаты из-за выслуги,
Это очень печально. Мы хотим, чтобы все вернулось обратно. Я проработал 50 лет, лишает меня этих выплат и тому подобное. Я заработал эти деньги, и он не имеет права, кто он такой-то. Пускай работает, никто ему не мешает. Ну, пускай вернет нам наше, то, що ми заработали своє. Українське Дунайське пароплавство – найбільша судноплавна компанія, завдяки якій нашу країну по праву називають морською державою. Однак наразі підприємство переживає не найкращі часи. Адже керівництво УДП спільно з Міністерством інфраструктури взяло курс на так звану деошеризацію та збирається передати пароплавство угорській компанії. Проти такого кроку виступили профспілкові комітети, які стали на захист інтересів співробітників. Саме профспілкові організації і є організаторами мітингів. До речі, це вже друга така акція протесту, і впевнені, не остання. Нас возмущает, что на фоне всего, вот то, что я уже говорил, это продолжение беззакония. Но при этом красиво говорится, что социальный диалог налажен, что есть перспективы радужные, прекрасные, будущего, светлого будущего. Сегодня мы ни во что это не верим, светлое будущее. Все радужные, прекрасные такие вот перспективы, которые нам описывают, мы на веру не принимаем. Недовіру керівництву УДП профспілкові організації висловили ще під час першого мітингу 27 листопада минулого року. Прийняли відповідну резолюцію та зверталися до Міністерства інфраструктури з проханням розірвати з Олексієм Хом'яковим трудові відносини. Жодної реакції з цього приводу не послідувало. Натомість послідувала реакція від голови правління УДП. Профспілкові організації негайно виселили з адміністративної будівлі та надали у їх розпорядження будівлю колишньої плавкрамниці. Про нелюдські умови, у які хотіли переселити профспілки, ми розповідали вам раніше. Вот это яркий пример социального диалога, что на сегодняшний день профсоюзный комитет находится в изгнании, рабочих мест им не предоставили, как для людей. То здание, которое они нам предоставили, измаильское телевидение уже делало видеосюжет, и они видели это все сами, в каком состоянии там все находится. На сегодняшний день там единственное, что поменялось, только убран мусор и занесли какую-то бэушную мебель, там пару кабинетов, в окнах которых забиты фанерой. Однак навіть після виселення профспілкові організації продовжували відстоювати свої права. На їх запит до УДП прибула інспекція Держпраці. Пропустили Держпрацю, они полтора часа просидели в одном из кабинетов УДП, им не предоставили ни одного документа по их запросу. Они это зафиксировали на видеофиксацию и вынуждены были уехать, так как вся область у них находится на проверке и у них много работы. Зупинятися голови профспілок, їх члени і колишні працівники пароплавства не збираються і надалі у судовому порядку відстоюватимуть свої права. Больше ударения делается на том, что флот будет передан и пароходство останется без флота. Это нас всех волнует, это мы не желаем допустить. Дальше разговаривать мы уже не намерены, только, как называю, геть отсюда, езжайте в свой Киев, вам здесь больше не место. Наталья Гаврилова, Руслан Гуцало для программы «Новин». Найбільша за територією область України, розташована на Південному Заході. Одна з найрозвиненіших областей в економічному, туристичному, культурному та науковому напрямках. Одеська область 27 лютого святкує 89-ту річницю з дня заснування. Одеську область було утворено 27 лютого 1932 року, коли ЦВК затвердив постанову 4-ї позачергової сесії про створення на території Української СРР 5 областей. У 1954 році до її складу увійшла територія колишньої Ізмаїльської області, а саме територія від Дністровського лиману до річки Дунай. Своєрідність туристично-екскурсійного потенціалу області визначена численними пам'ятками різних часів з відомими історико-культурними заповідниками, пам'ятниками та музеями. Це відомі у світі Одеський державний академічний театр опери та балету, знамениті Потьомкінські сходи, українська Венеція, місто Вилкове, фортеця 12-15 століття в місті Білгород-Дністровському, розкопки античних міст Тіри і Ніконії, пам'ятники культової архітектури в містах Одеса, Ізмаїл, Рені, Кілія. Понад 5000 об'єктів культурної спадщини та 120 об'єктів природно-заповідного фонду загальнодержавного та місцевого значення створили Одещині імідж однієї з найбільш відомих і популярних. Усе це не тільки через свою самобутність, а й завдяки цікавим місцям, які залюбки відвідують туристи і відпочивальники.
На території області є 92 природно-заповідні зони, у тому числі державного значення. Дунайський біосферний заповідник, Дунайські і Дністровські плавні, Тилігульський регіональний ландшафтний парк. Серед природних багатств, які активно використовуються у курортно-рекреаційному господарстві області, важливе місце посідають лікувальні грязі Куяльницького та Хаджибейського лиманів. Одеські катакомби – унікальний об'єкт. Катакомби відомі тим, що є найдовшим у світі підземним лабіринтом. За оцінками, їх загальна довжина становить 2,5 тисячі кілометрів. Вітаємо Одеську область з річницею. Бажаємо процвітання, миру і добра. Ранку «Ізмаїл» – новий проєкт ізмаїльського телебачення в форматі прямого ефіру. Відтепер виходитиме по суботах о 9-й годині. У ранковому шоу ви дізнаєтеся багато корисних порад, отримаєте чимало інформації щодо здорового способу життя, правильного харчування, тренування, укріплення імунітету, а також побачите, чим живе місто Ізмаїл сьогодні. Лише для вас і тільки у нашому ефірі – спілкування з успішними людьми міста, професійними шеф-кухарями, тренерами, найцікавішими персонами. Залишайтеся з нами. Розпочніть свій ранок з ізмаїльським телебаченням. В ефірі ранкове шоу «Доброго ранку, Ізмаїл». Тим, хто щойно до нас приєднався, нагадую, ми працюємо в прямому ефірі. Попереду ще багато цікавого. А для всіх любителів кіно – наша рубрика «Кінооглядъ». Це рубрика «Кінооглядъ» у прямому ефірі «Добрий ранок, Ізмаїл». З вами Сніжана Щербина. Український кінематограф – кінематограф українською мовою. Прийнято його вважати сукупністю усіх компонентів кіноіндустрії та кіномистецтва України в сучасному та історичному розвитку. Рубрика «Кінооглядъ» приурочена до тижня рідної мови. Нереальний копець – українська поліцейська комедія Олександра Біляка. Творці комедії обіцяють зоряний акторський склад і легку, дотепну і злободенну комедію. Фільм 2021 року. Чекайте навесні. За особистим зверненням президента України, всі діти чиновників мають вчитися і працювати в Україні. Начальник поліції викликає з Америки сина Василя і влаштовує його працювати патрульним до управління поліції в Одесі. Напарником Василя стає суворий лейтенант, який отримав наказ підготувати його до поліцейського чемпіонату України, на якому вже через місяць буде присутній сам президент. Чи вдасться Василю перетворитися з кволого мажору в зразок українського поліцейського, який поки думає лише про те, щоб не зіпсувати свій манікюр, заряджаючи табельну зброю. Наші котики або котик з палаючими очима. Копродукційний український комедійний фільм режисера Володимира Тихого про пригоду у 2014 році бійців української армії. А також за сценарієм фільму у 2020 році було написано книгу у видавництві «Фоліо». Головними героями є інженер, актор, футбольний тренер і продавець квітів, які йдуть добровольцями на війну. На позиціях до четвірки приєднується амбітна журналістка, що виконує секретне завдання. Жоден з бійців не має бойового досвіду, нічого не знає про наміри командування і майже не орієнтується на місцевості. Втім, саме ці герої стають причиною грандіозного фіаско масштабної операції ворога. Відвага, мужність, трохи гіпнозу та фірмовий гумор – вибухова суміш для теплої зустрічі.
Казка старого мельника – український фентезійний фільм, знятий Олександром Ітигіловим. У казці старого мельника чудернацьким видається не тільки сюжет, але й історія створення фільму, яка затяглася на декілька років. Ще у 2013 році з'явилася новина, що фентезійний проєкт був представлений на пітчингу Держкіно. Там він сподобався і в результаті отримав фінансування. Під кінець 2014-го зйомки нарешті стартували. Вони мали закінчитися через рік. А от чому казка вийшла на великі екрани через 6 років – й досі загадка. Фільм розповідає про військового Адама, який, повернувшись з битви, застає рідне місто у полоні злих чар. Стрічка – казка старого мельника. Історія на основі фольклору, знята за підтримки Держкіно. Майже весь фільм досить впізнавані актори намагаються побороти правителя нечисті та його бридких посіпак. Сценарій фільму – казка старого мельника, який створений за одноіменною книгою Сергія Ухачевського. Цікавий та загадковий. Дивіться рубрику «Кінообгляд» у прямому ефірі «Добрий ранок, Ізмаїл», за допомогою якої ви будете завжди дізнаватися про найкращі, цікаві, оскароносні, дебютовані та всесвітньо відомі кінокартини. Доброго ранку, Ізмаїл! Бажаю вдалого дня та прекрасних вихідних! З вами була Сніжана Щербина. Ми продовжуємо зустріч із талановитими земляками. І сьогодні до нашої студії ми запросили юну співачку Ксенію Дорошенко разом із мамою Іоанною Дорошенко. Доброго ранку! Добре утро! Ксенія, за твоїми успіхами слідкує усе рідне місто, адже ти змалечку на сценах Ізмаїла, регіону та не тільки. Скажи, будь ласка, от ми бачимо дуже багато нагород перед нами. Цей кубки і дипломи, дуже такий насичений був цей рік, ці півтори року для тебе. Розкажи, будь ласка, де ти зараз навчаєшся і як підкорюєш нашу столицю? Сейчас я учусь в Киеве в муниципальной академии музыки имени Глиера в колледже. На втором курсе я на бюджете на повышенной стипендии. Также параллельно я учусь в специализированной школе номер один, заканчиваю выпускницей 11 класса. Вот такая молодець, розумниця. Пані Іоанно, мабуть, дуже важко було відпустити дитину до Києва, інше місто, велике місто. Як ви наважилися? Чи це був вибір? Це дуже складно було для мене і взагалі для нас, для нашої сім'ї. Тому що в такому юному віці, зовсім ще, ну, як для мене, в великий город їздити, це складно для батьків відпускати своїх дітей. И, но так как это выбор Ксении, мы не стали ей, ну, как, препятствовать и поддержали ее и позволили ей все-таки, ну, осуществить свою мечту. Ну, ми бачимо, що такий вибір дає дійсно позитивні результати, адже стільки здобутків вже за ці півтори року. Ксенія, розкажи, будь ласка, де встигла взяти участь, у яких конкурсах, які найяскравіші, можеш виділити? Я конкурси не виділяю, у мене всі відповідальні, я ко всім готуюсь скрупульозно. Хочу розказати, в августі проходив конкурс «Пісенний спас». Очень грандиозный конкурс, фестиваль.
имени Володимира Шинкарука, но сейчас продолжает этот конкурс и его творчество его дочка, народная артистка Украины Ирина Шинкарук. Сам конкурс проходил 3 дня. Онлайн, я, по-моему, Ксения, он проходил онлайн для, зрителей. Для зрителей, да. А все участники, они были очно на сцене в городе Житомир, где мы были приглашены. Этот конкурс мы проходили, 2 этапа был. Первый мы проходили онлайн, а второй мы уже поехали были в Житомир, да. На сцене. Этот конкурс очень серьезный, он бесплатный. Мы жили, нам оплачивали гостиницу, мы жили со звездами. Это был большой, ну, как опыт для нас. На этом конкурсе, даже это не конкурс, это фестиваль. На этом фестивале он проходит на Спаса, на Яблочный Спас. Почему? Потому что Владимир Шинкарук, который создал этот конкурс, у него в этот день рождения. И поэтому в этот день на Яблочный Спас все курсанты, они исполняли произведения, творчество именно Владимира Шинкарука. А это международный конкурс? Так, это международный конкурс. Участвовали из Казахстана, да, приезжали жюри, те, кто в Украине, они сидели у нас в концертном зале, а вот с Белоруссии, со Штатов, много стран, эти жюри были онлайн. Тоже, яке місце ви посіли? Заняла 1-е место и плюс денежный приз. Чудово, покажіть, будь ласка, яка нагорода? Так. Птичка. У них есть свое отличие. Здесь яблочко, так как это песенный спас, и он на Яблочный Спас. Яблочко. И я так думаю, это петушок, который как бы, ну, или птичка, которая символизирует, наверное, пение, потому что это песенный спас. Тоже символично, наоборот. Так, так. Ну, это для нас такая, ну, очень... Как весомая, да. Да, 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 награда, потому что мы уже были на этом конкурсе и так прям вдохновились этим конкурсом и решили поехать 2-й раз, но не за наградами, а за вот этой атмосферой, чтобы встретиться опять со всеми, чтобы быть в этой атмосфере, потому что настолько высокий уровень этого конкурса. И настолько красивая сцена, это все озвучивалось, очень все профессионально. Гала-концерт транслировался на всех каналах Киева. Так. О, дійсно, атмосфера, мабуть, дуже душевна. Ми ще знаємо, що Ксенія захопилася творчістю Володимира Шинкарука. Чи це так? Да, это правда. Еще после 1-го раза, мы когда поехали, мы ничего не заняли. Но сама атмосфера... Эти эмоции, настолько это запало в душу, что по приезду домой мы начали больше узнавать биографию Владимира Шинкарука и с его произведениями я занимала призовые места, «Чистиросы», 1-е место я заняла. Также я поступала с его произведением и, будучи ученицей 1-го курса в колледже, я на экзамене тоже рассказывала его стих. А чи можно тебе попросити и нам продекламировать? Конечно. Біля похилого тину у військовій завії зрадник убив її сина. Убив останню надію. Немає страшнішої рани. Немає більшої муки, а кат рушником вишиваним витер спітнілі руки. Мати просила смерті, вічного упокою, але життя уперто розквітло з новою весною.
травою заріс окопчик, з війни повернулись солдати, і якось маленький хлопчик припився до неї в хату. Хліба просив перехожий, хути, сирота, хлопчина. До крику, до болю схожий на вбитого зрадником сина. Був вечір дощем налитий, тремтіла земля від грому. «Пишайся, у мене жити», – сказала вона малому. І щастя прийшло до хати, і світло настала година. Згорблена сива мати знайшла собі знову сина. Минула жнива й обжинки, зима прилетіла біла. Важко впізнати жінку, вона, мов, помолоділа. Звідки ж у неї сили, хлопчики вмитий і ситий, ось тільки одежа зносилась. Треба її відновити. Голку знайшла і нитку, швидко взялась до роботи, та й з хлопчачої свитки раптом випало фото. І хлопчик, як біля могили, зітхнув по-дорослому важко. Його партизани вбили. Це татко мій, рідний татко. Ударили в серце жала, чи може і все це сниться? На фото мати впізнала сина свого, убивцю. Штовхнула дитину від себе, крик занімів у горлі і впало на землю небо. Заходило сонце чорне, все зрозумівши швидко. В мертвій холодній тиші хлопчина зібрав пожитки, нишком за двері вийшов. Стулила важкі долоні і впала навколишки ненька. Дивились на неї з ікони жінка і хлопчик маленький. Мостилася ніч на поросі, розкинувши темні крила, котились пекучі сльози, свіча, як душа світилась. Та раптом, схопивши хустинку, побігла на вулицю мати і стала кричати: «Синку, вертайся, час спати лягати». Браво, Ксенія! Дуже зворушливо, дуже душевно, аж сльози на очі накочуються від твого виконання. Ми дійсно зараз бачимо, ти такий конкурс витримала у Глієра, мабуть, журі стоячи аплодувала. Молодець, дуже дякуємо тобі за таке душевне виконання. Скажи, будь ласка, ти із такою чуйністю розповідаєш, і бачимо, що до людей ти ставишся із такою душею, добротою. Благодійність займає у твоєму житті також чільне місце. Розкажи, будь ласка, про благодійний проєкт «Дует із зіркою». Да, хочу сказать, что, наверное, мое призвание в этой жизни – это помогать людям, потому что я не могу пройти мимо людей, которые нуждаются в помощи. И я очень счастлива, что у меня на пути появился такой проект, как «Дуэт со звездой». Уже 4 раза участвую, если не больше, в этом проекте. 6-й сезон, 5 сезонов ты участвуешь. Да. В этом году у них 6-й сезон, когда ты будешь участвовать. Да, и сбор денег на этом проекте, они идут все в Святошинский приют «Детям дождя и солнца». Да, я хочу немножко добавить, что я тоже приезжаю на этот проект, чтобы поддержать Ксению. И я настолько просто вижу, насколько важен такой проект. Потому что когда, помимо того, что Ксения выступает на красивых сценах, на красивых вот этих площадках, ее приглашали и на Новый год, на центральную елку, этот же проект. Оксана Павловна, директор этого проекта,
она приглашала Ксению прямо в Святошинский вот этот интернат, как школа-интернат, ну, я так думала, что это школа-интернат. И там не просто маленькие дети, это взрослые уже, по 17 лет, может быть и старше, люди с вот солнца, дождя, ну, они такие светлые эти люди, они настолько, это важно вот нам, ощущать, что мы нужны. Это, ну, это не передать словами, потому что отношение нянь к этим людям, с такой добротой они относятся ну, к таким детям. И мы просто обязаны учиться и смотреть на вот это отношение к таким людям. Нам легче. Нам, ну, будет веселее жить, наша душа будет просто вот летать от того, ну, она летает, когда ты приезжаешь сюда и вот эти вот эмоции ощущаешь, что ты нужен и таким людям. До цього проекту залучено дуже багато зірок. Ксенія, розкажи, із якими знаменитостями ти познайомилася? Я познайомилася з Ніною Матвієнко, Іриною Білик, Ольгою Самскою. Очень Анна Мария, которые участвовали на Евровидении, принимали участие. Также я пела в дуэте с Сергеем Костецким, с Кириллом Ткаченко, Маша Гоя и с Лаудом, с Владом Карощуком. Спасибо ему огромное. После проекта, вообще после проекта мы поддерживали связь с Сергеем Костецким. Мы вместе потом танцевали. И также были после проекта еще концерты в Ocean Plaza. Мы выступали вместе, тоже пели в дуэте. С Лаудом. Лауд мне на данный момент помогает с моей творческой карьерой. Он помогает мне с моей песней, которую мы готовимся вот скоро выпустить. О, дуже цікаво. Розкажи, будь ласка, про свої такі творчі здобутки. Ти хочеш робити сольну кар'єру, так? Вже є кроки? Да. Я сама пишу і слова, і музику. Конкурси – це отлично, но сейчас я би хотіла більше все-таки уделити времени і внимания на свій проект. Я хочу выпуститься как певица Ксю, вот, и выпустить альбом. Сейчас в разработке уже 3 песни, одна песня уже в финале, и вот так вот мы готовимся, да. Будемо слідкувати за твоєю кар'єрою співачки. А от конкурс «Golden Time». Ми про нього розповідали у наших ефірах. Він займає також таке чинне місце у твоїх нагородах. Розкажи нам про нього. Да, когда случилась эта эпидемия, я не остановилась. Онлайн я начала принимать участие в онлайн-конкурсах. И в Golden Time я уже не первый раз участвовала. И занимала призовые места. И в 2020 году мне пришло первое место. Также приглашение на главную церемонию награждения в Лондон, да, которое мы должны поехать летом. Измаичаны будут в Лондоне. Да, а еще хочу добавить, что на «Писаном Спасе» был в жюри очень известный актер. Талашка Владимир Дмитриевич. Да, который снимался, ну, много фильмов, но самый такой для нас известный – это «В бой идут одни старики», где он сыграл, спел ничьякомесячно. И он пригласил Ксению тоже поехать на конкурс в Барселону. Я думаю, что в дальнейшем все у нас получится, и мы все-таки посетим Барселону и представим Украину и наш город, ну, там. Ксения, я думаю, справиться з цією задачею. От завдяки таким конкурсам ви маєте змогу і світ побачити. Так. А які ще міжнародні конкурси були у вашому рюкзачку? Ну, на самом деле за этот год, даже больше, за полтора года,
Очень много конкурсов. И в продюсерских, и международных, и всеукраинских, где только не участвовали. Вот ближайший конкурс, расскажу. Участвовали мы в Греции, вместо Афины, но это проходило все онлайн. Фестиваль «Зирка». Это фестиваль талантов, но мы решили попробовать себя и в модельной... Ксения. Да. В модельной карьере. Поэтому это мы, да. Модельным не первый раз, так как я участвовала в Болгарии уже и стала вице-мисс Болгарии. И поэтому решила попробовать свои силы и здесь. Что для этого нужно было? Дефиле, приветствие и фотографии. А у нас є для наших глядачів така візитівка, презентація, яка саме і була представлена на конкурсі «Зірка Моделс». Тож, дивимося. Hello, my name is Ksenia. I'm 17 years old and I'm from Izmail. I would like you to know more about my native town. That's why I've decided to participate in this contest. I have been singing since early childhood and I can't imagine my future without it. You know, I'd like to become a professional singer. Moreover, I like to play the piano, the violin, and even ukulele. I'm a high school student of a secondary school number one, which specialized in English. That is why I suppose it has become my favorite subject at school. I try to speak English everywhere and improve my skills. Dancing, movements, and beauty are my essentials, so I'm here with you. Ксенія, скажи, будь ласка, що для тебе означає перемога у цьому конкурсі «Зірка Моделс»? Для мене, звісно, дуже приємно і дуже неожиданно було, коли я побачила в результатах, що я стала лицем проєкту фестивалю «Зірка». Мені дуже приємно, що і не тільки мій талант, але й красоту мою оцінили і тепер... Когда заходят, вот, например, на Facebook и вообще в интернете на этот фестиваль, могут увидеть, сейчас как раз идет афиша, что в Лос-Анджелесе участвуют. И на этой афише я. Да, вот так вот. Ну, це дуже приємно, і нам, ізмаїльчанам, як твоїм землякам, також приємно бачити твоє обличчя на таких міжнародних афішах. Так, «Зірка», вони участвують во многих странах. Це от один конкурс, і от вони участвують там різні страни. Ми участвували і в вокальних, от не раз. Навіть зараз от ми продовжуємо участвувати, і, звісно, чекаємо свої награди. С проект, ну, с этого конкурса они еще нам не доехали, но мы их ждем, корону, ленту и все, что полагается, ну, как победителю. Мы будем счастливы это все сложить в нашу копилочку. Ну, ми також разом з вами чекаємо, а ще знаємо, що скоро будуть Чорноморські ігри, так? Куди Ксенія також пройшла. Розкажи, будь ласка, про це. Да, в коледжі я дуже любила петь зі своєю однокурсницею. І у нас створився такий дует «Анікс». Ми постійно, кожен вечір, кожен день, ми любили петь різні пісні. И так как мама, она далеко от меня, она в Измаиле, а я в Киеве, то мама так. Очень любит мое творчество, и я всегда маме отправляла наши видео. И мама решила зарегистрировать. Я расскажу. Дело в том, что мне было сложно без Ксении. Вот она когда уехала, я прям, ну вообще, пустота у меня какая-то в доме. И я думаю, боже мой, я не на минуту, я звонила ей 5 миллионов раз, может, эти звонки, они мешали ей как-то. Ну, в общем, я переживала, и
для того, чтобы радовать мое сердце, она высылала мне видео со всеми уроками, все рассказывала, как, что, и выслала мне именно вот этот дуэт, как они пели с Аней. И я зарегистрировала их на этот конкурс как дуэт «Аникс». Почему «Аникс»? Аня и Ксения. И так вот «Аникс», так и получился этот дуэт. И я отослала, не ждала, какие там будут результаты. Ну, я попробовала, потому что это для них это как бы новый какой-то шажок. Я хотела, слушаются они. Все-таки в дуэте тоже надо правильно петь, чтобы это была гармония какая-то. Когда они прошли, я обрадовалась. Я думаю, ну вот, еще один шажок. И вот как бы не потрачено это зря время, а оно вот дает свои результаты. И я буду, конечно, на победы, на что-то там, мы ни в коем случае не вот только победы, только нет. Я хочу, чтобы Ксения училась. В первую очередь, артист — это еще и надо выучиться, а не просто им проснулся и стал. И так они поедут и представят дуэт «Аникс» на Черноморских играх на втором да, туре. Да, но это пока да. что еще второй. Второй тур, да. Только в Киеве. А дальше дело, как будет? Когда в онлайн ты послал, а другое дело, когда тебе надо на сцене собраться и выступить. Поэтому это будет транслироваться по телевизору, мы сможем увидеть, сидя дома, как будет выступать этот дуэт. Також і ми чекатимемо на цей виступ. Чудово, що є така підтримка. Мама шукає конкурси, допомагає у чомусь, у підтримці. А ми знаємо, Ксенія, що ти із такої творчої родини, так? Ваш тато теж займається музикою? Да, он очень талантливый человек, и, конечно, он не учился в музыкальной школе, но ему от Бога дан слух и умение играть. Он очень такой, целеустремленный. И он играет и на ударных, и на гитаре. И поэтому, наверное, Ксения, она с самого детства слышала музыку в нашем доме и на каких-то вечерах, например, мы когда собирались. В вечерах. У нас каждый день музыка, когда папа дома, у нас постоянно. И это настолько круто, это такая аура. Невозможно не полюбить музыку, когда живешь именно в такой семье. Папа вообще у нас это праздник. Мы очень ценим таких людей. Он молодец. Поддерживает. Потому что я была против. Против вот этого после 9 класса поступать. Я его предать не могу. Все радовались. Я, честно, для меня это был какой-то маленькое, еще плюс общежитие, это она одна, она будет готовить сама себе, это столько сразу вот эти все проблемы, которые были на мне, а она была только на сцене, а тут они все, как-то и быт, он тоже, но Ксения, она справилась, и мне нравится, и она стала более самостоятельная, конечно, я не переживала в плане того, что она там будет как-то потеряться, или это не будет несерьезно. Нет, это ей не свойственно. Я всегда, как мама даже удивлялась, что она вот такая умница. Я хвалю ее все время, потому что мне есть за что это делать. А вообще хочу сказать, что большое, огромное спасибо это всем педагогам, которые были с самого раннего детства, это где-то с 4,5 лет мы первый раз началось творчество, это когда Ксюша пошла в «Радугу», в народный хореографический ансамбль «Радуга» под руководством Ольги Яковлевны Тихоновой. А уже когда она пошла в школу, параллельно она поступила в музыкальную школу.
проходили там отборы. И спасибо огромное Тамаре Алексеевне Годованец, что она взяла нас в класс, потому что ну, к ней тоже попасть, это ну, учитель должен, наверное, прочувствовать своего ученика. Что Ксения? Ну, она была ребенком, что? Какой она там вокалист? Она была маленькая девочка, которая зашла и ничего не понимала. Ну да, там что-то напевала. А именно став таким уже артистом, она помогала, она учила не только вокально, а и ну, вот, душевно. Мы с ней столько конкурсов проездили, просто это вот каждый конкурс — это какая-то отдельная история. Можно книгу написать об этих конкурсах и о вот всех положительных моментах, и слезы были, и ну, какое-то, я же говорю, мы что-то ждали. И училась не только Ксения, а и родители. Мы тоже учились от своих учителей. Ксения еще параллельно заканчивала художественную школу. И это был такой очень насыщенный график. Где-то мы не успевали, где-то мы уже отчаивались и хотели все уже, вот, ну просто уже вот так думали, все, устали, нет. А потом вот вставали, нет, все надо заканчивать, все надо ко всему идти. И так вот мы росли до этих ну, минут, пока она вот, когда вылетела как птичка в Киев. Поехала в большой этот город, и она не потерялась там, она нашла как бы людей, которые тоже ей близки по духу. Видите, она могла в любых компаниях быть, а вот так вот ее, ну, нашлись люди, которые тоже ну, вот как-то по-доброму, по-ласково, и еще и какие вот серьезные такие проекты масштабные, где Ксения, она чувствует ответственность, и это приятно. Ну, мне, как маме, и всей моей семье, моей маме, которая просто любит творчество, любит, когда Ксения, она вообще любит, когда дети, у нас много талантливых детей в Измаиле. Ну, каждый родитель, он смотрит на свое чадо, он радуется и хочется ему верить, что вот-вот, все это правильно. Ну, Ксенія дуже працьовита людина, і ми це бачимо, спостерігаємо і за результатами твоєї праці. Ще знаємо, що в тебе зараз дуже насичений і складний період. Ти закінчуєш школу, навчаєшся, продовжуєш навчання. Якими планами можеш із нами поділитися? Планах у мене закінчити школу, здати на отлічну сесію плієра. И, конечно же, выпустить уже песню, потому что мы уже целый год. Это интересный творческий этот процесс, но он долгий. Поэтому я вот хочу уже закончить, выпустить и со спокойной душой продолжать уже свое творчество, чтобы у меня все было хорошо. Ксенія, ти велика розумниця, дуже працьовита і талановита людина, а такий симбіоз праці та таланту дає пречудові результати. Тож ми тобі бажаємо лише перемог, успіхів і нових здобутків. Слідкуватимемо за твоєю кар'єрою. А наразі вам і усім нашим телеглядачам я пропоную подивитися «Денну страву». Доброе утро. Меня зовут Олег Полторецкий. Я шеф-повар ресторано-гостиничного комплекса «Бессарабия». Сегодня мы с вами готовим говяжьи щеки, непривычные ни для кого абсолютно. Их можно приобрести у нас на базаре в городе Измаиле. Они будут у нас томиться в травах пряных, в кореньях и с медом. Подаваться будут с картофелем хрустящим. Теперь нужно взять наши щеки, которые мы купили на рынке. Вот у них есть штамп. То есть, если нету
штампа на мясе, значит, это мясо не прошло лабораторную полностью оценку. Поэтому оно опасно для здоровья человека. Поэтому настоятельно рекомендую покупать именно со штампом. Нам нужно их зачистить от жил, от плевы, чтобы не было ни единого абсолютно кусочка жилки. Потому что это будет очень и жесткое именно в процессе тушения и томления мяса. Не переживайте, щеки, они без каких-то посторонних там запахов и тому подобное. Если человек ест говядину, щеки для него просто будут эксклюзивное блюдо. Также вы можете прийти к нам в ресторан Бессарабию, я вам их приготовлю. Они у нас уже есть в основном меню. Мы наши щеки говяжьи зачистили, они такого вот внешнего вида. Теперь мы их должны будем предварительно подготовить. Для этого мы их откладываем и берем петрушку, укроп подготовленный, берем репчатый лук, чеснок, мед, перец горошком, ну и, конечно же, соль. Самый немаловажный ингредиент – это розмарин и тимьян. Их любит говядина в плане вкуса, нежности и пряности. Поэтому приступим к обжарке наших телячьих щек. Включаем на максимум нашу сковородку. Наливаем растительного масла. Сейчас она разогреется. Сделаем просто еще громче. Она на максимум. Раскалилась наша сковородка. Масло. Мы туда бросаем чеснок. Потом мы бросаем тимьян ветку, чтобы он открыл свой запах и свой вкус. Будьте аккуратны, он сильно брызгается. Вот у нас есть уже пряное масло. И мы ставим наши говяжьи щеки. Обжариваем наши щеки до золотистого цвета. То, что будет подгорать зелень, ничего страшного, оно таки должно быть. Хотел бы передать вам этот запах, но, к сожалению, не могу. Теперь мы наши щеки обжаренные перекладываем в кастрюлю. Так же самое все остальное, на чем мы это жарили, также бросаем вовнутрь. Ставим на огонь. Мы поставили наши говяжьи щеки в кастрюлю для последующего томления. Для томления нам понадобится литра воды и пол-литра домашнего вина. Добавляем черный перец горошком, мед обязательно. Мед и обычную петрушку и укроп. Теперь мы это все перемешиваем. Соль. Ни лавра. Никаких больше никаких пряных травок мы не добавляем, потому что будет испорчен вкус самих говяжьих щек в последующем. Накрываем крышкой и оставляем на малый огонь где-то на часа 3. Оно должно протомиться. Прошло у нас наши 4 часа. Выключаем нашу плиту. Выключили нашу плиту. И достаем наши готовые говяжьи щечки. Бульон можно оставлять. С него можно сделать соус. Вот наши говяжьи щеки готовы.
Я лично для вас просто сейчас делаю один прорез. Видите, какие они нежные? Они нежные, они не жесткие. Жилки превратились в нежный кусок мяса, видите? Теперь мы их будем подавать. Берем тарелку. У нас для презентации наших щек идет помидоры черри. Огурец квашеный. Ставим наши говяжьи щеки. Темного цвета они из-за вина. И я их готовить не буду, гарнир, но вам о нем расскажу. Еще у нас остается подгарнировочка, то есть картофель айдаха. Я его готовить не буду, я его изначально вам приготовил, но я вам объясню, как он готовится просто в домашних условиях. Картофель обычный хорошо моете, потом его варите до полной готовности, как на оливье или на винегрет. Ее достаете, она остывает. А потом вы ее нарезаете вот такими вот брусками, солите, перчите, добавляете ваши любимые приправки, то есть специи для мяса, для гриля, для курицы, для овощей. Но есть специально в продаже, опять же, нашего украинского производителя, опять же, на рынке из Измаил, есть картофель специя Айдаха. Посыпаете, потом панируете это в кукурузном или в картофельном крахмале, очень сильно обильно. Потом его вытрушиваете и жарите на сковородке в объемном количестве масла, как картошку фри. Картофель не набирает масла, то есть он не жирный, потому что крахмал отторгает его, и то есть она получается вот такого вот плана, сухая, вкусная, и их самое главное, она хрустящая. Кто любит зажаренные, кто любит не зажаренные, это уже на ваш вкус, но она хрустящая, очень вкусная. И самый последний штрих, мы декорируем наше блюдо. Розмарин, опять же. Веточка тимьяна, наш сладкий чили, который мы сами делаем, и обычная русская горчица. Микрогрин, хаотично мы его разбрасываем. И самое главное в заключение, чтобы придать очень приятный аромат нашим говяжьим щекам, мы пользуемся смокерганом. Щепы из нашего сада, который у нас есть, у наших знакомых, близких. Это ольха, вишня и груша. Смокерган вы можете также само приобрести у нас в нашем ресторане. Процесс ароматизации и копчения. И мы ее слегка при подаче обдаем копченым запахом. Много не нужно делать, потому что будет горький запах и вкус. Сегодня мы с вами готовили говяжьи щеки. Меня зовут Олег Полторецкий. Я шеф-повар ресторана-гостиничного комплекса «Бессарабия». Жду вас в гости. До новых встреч! От така смачна і незвичайна страва була у нас сьогодні у денній страві від нашого шеф-кухаря. А як зробити тіло міцним і здоровим, укріпити силу волі, розкажуть наші фітнес-тренери. Дивіться, тренуємося разом! Теперь мы готовы к силовым упражнениям. Здесь в зале мы используем гантели. Дома их можно заменить любым подручным тяжелым предметом. Например, бутылками с водой.
А для достижения лучшего результата приходите к нам в зал и работайте на профессиональном спортивном оборудовании с тренером. Доброго ранку, Ізмаїл! Новий проєкт ізмаїльського телебачення в форматі прямого ефіру. Відтепер виходитиме по суботах о 9 годині. У ранковому шоу ви дізнаєтеся багато корисних порад, отримаєте чимало інформації щодо здорового способу життя, правильного харчування, тренування, укріплення імунітету, а також побачите, чим живе місто Ізмаїл сьогодні. Лише для вас і тільки у нашому ефірі – спілкування з успішними людьми міста, професійними шеф-кухарями, тренерами, найцікавішими персонами. Залишайтеся з нами. Розпочніть свій ранок з ізмаїльським телебаченням. Шановні телеглядачі, наше ранкове шоу добігає кінця. Такі чудові панянки були сьогодні у нашій студії. У наших наступних ефірах ми підніматимемо гострі теми та найактуальніші новини. А наразі ми прощаємося із вами. Бажаємо вам бадьорого ранку, весняного настрою та вдалого дня!